садик, любимый детский садик. Просыпаться рано утром лень. Что же тут поделать, если надо? Разбегутся утром кто куда. Старшая сестра и папа с мамой. В школу, на работу, даже бабушка и та мчится по делам своим упрямо. Возьмут. И пойдем мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели и няни. Если завтра скажут мне опять: отдохни сегодня в воскресенье, буду я по садику любимому скучать непременно всем на удивление. Хорошо спешит с утра, забыв про непогоду, любит очень детвора. Детский сад в любое время года, любит очень детвора. Детский сад в любое время года, детский садик очень любимый. Год за годом здесь проходит детство, скоро мы расстанемся, увы. Никуда от этого не деться. Мы желаем садика души, чтобы жил тут долго и богато. Пусть уходим мы, но будут снова малыши здесь расти, как мы росли когда-то. Наш любимый детский сад никогда не позабудем, и пускай года летят, мы тебя любим, как прежде будем. Йдуть ваші діти. Вітайте випускників 2012 року дитячого закладу номер 6 «Світлячок». Грицевич Аріна і Тимченко Станіслав. Мала Віолетта і Сапцай Роман. Гончаренко Ярослава і Чорногорець Антон. Гусенко Іванка і Горло Артем. Гридян Соня і Дуненюк Станіслав. Козлова Каріна і Хайнак Денис. Гуценко Маша і Свинцова Артем. Лебідь Віка і Нагірний Саша. Кутенко Ліза і Терещенко Андрій. Москаленко Нікон і Полик Богдан. Ермаков Віталій і Бовенко Віталій.
любий, на голубах неніжним світом. Цей день погожий, радісний такий, і весело сміються жваві діти. Навесні прилітають до нас журавлі, а от нашим журавликам час відлітати. І чекають мали недалекі краї, перші кроки шкільні вони будуть ступати. Тож летіть, журавлята, і добре вам будь, хай вам сонечко світить ясне та привітне. Ми бажаємо знань у полюті здобуть, а вже стійхай ведеться щасливо та гідно. Хай же танець починає, бал чудовий, весняний, назавжди запам'ятайте, ваш свій перший випускний. Карина, Соня, Рома і Моша.
Австралія разом з вами. Ми там пане тускінята, а стаємо з поляками. А пісеньку про школярики заспіває Ліза, Стасик, Андрюша Терещенко, Ніколь, Віка і Денис. Першокласників таких. Ви підете до школи, вас там ждуть світлі, великі, просторі класи, нові люди, вчителі, нові друзі, до яких ви будете звикати по-новому. А садочок ви залишаєте? Залишаються іграшки разом із садочком. От до вас сьогодні в дитячий садочок завітали дітки ясінної групи. Це артистка нова буде. Ручки.
Бажали. Тож радійте, посміхніться і в таночок всі збирайтесь. Кожного своя іграшка, так? Швиденько зробили іграшки, пішли в коло. Бери, Артема, собери. На. Дівчина. Щас. Толі, Віталіч. Яся, давай. Час, бо це буде перший раз.
А на свято вірші вивчили Юрія Зеленько і Артем Боронов. Ми всі бажаємо старанно вчитися, писати в зошиті, читати букварі. Ми станемо не просто діти, а учні школи, школярі. Вчитись в школі ми готові вже трохи вміли читати. І мамі, і тату дали село відмінниками в школі стати. Так, а зараз послухайте пісню школярики, вивчили дітки старшої групи. Україна моя, вітай новий день, тобі ми співаємо.
ваші залюбки, розкажіть, що де, коли, що ж у школі вас навчать, лише читати чи й писати? Зараз розкаже Віталій Єрмаку і Даша Ковтун. В школі будемо рахувати. Школу з радістю прийдемо, щоб знання там добувати. Даша, ми відкриємо несміло перші книги, буквари. Є сьогодні дошкільнята, а в нас завтра школярі. І що ж навчать діток у школі, зараз діти заспівають пісню. Thank you.
гадай. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, Олівець! Батьки швидше залазив по руки. Ось вона яка розбійниця морська. Всіх би прокопнула, зажерлива. Акула! Акула, правильно, знаєте, що в морі водиться, да? Ось до класу всіх скликає, голосистий цей дзвінок. І ми радо поспішаємо не в садок, а на урок. Ви вже в школі були, знаєте, що таке урок. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо звиває, тільки в нас він не зимує. Лазівка! Правильно, лазівка! Буде багато сило, а з місця не зрушить. Діти, мабуть, точно не догадалися. Правильно, дорога він вам підказують одну. Запам'ятали, йде від села до села, а з місця не зрушується. Дорога ж не встає, не йде, лежить. Так. Немає рота й язика, та цілий день не замовка. Воно говорить і співає, танцюй собі. Попугай. Коли заграє. Попугай. Хто ж сказав? Попугай. Він навіть не попугай? А що він нам ще й музику грає? Де це був такий попугай? Радіо, радіо. Радіо. Так, маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Сонце! Неправильно підказали! Кому будинку поставити? Маленьке, кругленьке, весь світ бачить. Правильно! Діточки, підказують вам сон! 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 Коли ви спать лягаєте, сон вкладує вас. Без руки, без руки. А спать кладе. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму мовчу, а сама завжди мовчу. Ану, думайте. Що вас зробили? Книжка, правильно. Хотіла, щоб останнього відгадали самі. Ну що ж, відпочили трошки. Давайте продовжувати далі. Яке гарне річне свято. Хто ж вам допомагав його готувати? Га? Ану, розкажи нам свої віршики. Діма. Діма, Артем, Сінцова, Артем, Віолєта і Рома. Зараз вони вам розкажуть, хто допомагав нам свято готувати. Гарно. Гарно нам було на святі. Гарно нам було на святі. Кожен раз і радів. Не ще хочемо сказати, все присутні кілька слів. Артем, слухай. Словом хорошим згадаємо цей час. Тим-то завжди піклувався про нас. Оде не забудь, як мрія далека, коли з малюками прийшли ми до вас, і минуло літо, наче в небе лалеки, ось ми вже дорослі, ідемо в перший клас. Подяка щира і палка всім вихователям садка за те, що нам книжку читали, за вашу лагідну усмішку, за те, що з нами в ліс ходили, в поле та в зелений гай. За те спасибі, що навчили любити цим серцем рідний край. А зараз ми заспіваємо пісеньку про виховательку. Дякую за перегляд!
Працівникам дитячого садочка розкажуть Віка Лебедь і Маша Куценко. Вдячні ми усім, усі наші милі, ми сестри, що росли ми всі міцненькі, здоровенькі, веселенькі. Дуже вдячні ми всі нянь за турботу і старання. Вона вміла, працювала, нас щоденно доглядала. Що були ми всі чистенькі, акуратні і гарненькі. Зараз для працівників садочка діти затанцюють саночок. Ручки. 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 Руч
Дякую.
дитячий садочок. Бажаємо вам, майбутні школярі, вчитися гарно, батькам відвідувати школу регулярно, бабусям і дідусям ще довго жити, до внуків у школу регулярно ходити. Будьте ж, діти, чесні, працьовиті, всім даруйте свою доброту, щоб ми з гордістю всі могли говорити, що ви виховувалися в нашому дитячому садку. Вітаємо вас! Ми набрались, навчились літати, та ще не справжні лебеді ми. Все ще попереду треба вчитись, знань набиратись, рости, мужніми бути, мудрість здобути, друзів своїх зберегти. Швидко роки пролетять, ніби птахи, прийде ваш час вирушати в світи. Та не забудьте дороги до хати, де народились, навчались, росли. Будьте чесні, працьовиті, всім даруйте свою доброту. Щоб ви з гордістю сказали, що ви виросли в нашому садку. Пісні на прощання заспівають друзі, садочок любий, голос тяжкий. Ми ж йдемо до школи, станемо школярами, та садочок рідний не забудемо ми. Дітки, встали, підняли руки. І батьки встали, будь ласка. Давайте повторимо слова. Наш садочок прощавай, але нас не забувай. Нас чекає школа, клас, прощавайте. Добрий час! І після ж не Дякую.
так. Так, діти, а тепер давайте квітами привітаємо працівників дитячого садочка, які зараз вдома. Підійдіть, будь ласка. Привітайте. Бежіть за мною. Ого, ви бачите, хто в залі? А чому? Ivanka, как это называется?
моем детский садик, лучший самый в нашем городе родном. Спасибо за все. Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с папой, вместе с мамой эту песню пропоем. Детский садик лучше.